Виклик, що стосується справи спеціальної міської міської ради Дмитра Моїсеєва. Ну, в засобах масової інформації протягом минулого року порушувалося питання, що стосується приміщень колишньої військової частини на вулиці Личаківській, 105. Також звучала інформація про те, що планується передача цих приміщень і земельної ділянки Московському патріархату. Власне, це і викликало здивування в керівництво Всеукраїнського об'єднання «Свобода», в депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», чому приміщення, які належать державі, є на праві державної власності, оскільки це є приміщення Міністерства оборони, передають і знаходяться на території міста Львова, знаходяться на земельній ділянці, яка є комунальною власністю міста Львова, передають не у Львів, не в комунальну власність міста Львова, а передають в комунальну власність міста Винники. Звичайно, що це дуже великий є знак запитання номер один. Пізніше, коли ці приміщення були передані в власність Винниківської міської ради, появилася інформація, що готується передача з Винниківської міської ради нібито на благодійний фонд, який під егідою якого в подальшому буде передача в користування московського чи у власність Української православної церкви Московського патріархату, що там планувалося робити чудівний монастир і різні сакральні споруди. І, власне, позиція депутатів Винниківської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» була категоричною і, звичайно, що вони заявили про те, що не можуть допустити, щоб в місті Львові був духовний центр Московського патріархату. І, власне, з цього тоді почалися надходити, почала інформація, що керівниками депутатському корпусі від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» ведеться спостереження і можливі всілякі провокації. Така провокація, власне, відбулася 23 лютого минулого тижня після пленарного засідання сесії Винниківської міської ради. При виході з Винниківської міської ради працівниками міліції управління Державної служби боротьби з економічними злочинами у МВСУ у Львівській області був затриманий секретар Винниківської міської ради Ігор Моїсеєв. Власне, коли він був затриманий, і після цього буквально через 10 хвилин, от що дивує, що зразу через 10 хвилин ще ніхто нічого не знав, але засоби масової інформації, які належать до медіагрупи Андрія Садового, зразу була подана вся інформація детально і з вказанням і суми, і деталей, і всього решта. Дуже дивує така співпраця. Крім цього, як повідомили очевидці затримання, під час затримання і в подальшому, після затримання, під час проведення відповідних слідчих дій, також була присутня і камера ТРК «Люкс». Тут таке здивування викликає, знаєте, колись був така газета «Правда» за Радянського Союзу, якщо ви пам'ятаєте, це був орган ЦК КПРС. Власне, тут так і виходить, що тут теж є свій орган, який належить з одного боку міському голові, але конкретно те співпраця з спецслужбами і з владним режимом.